Пані та панове, українських лікарів презентує Олексій Арестович. Всім добрий вечір. Наші лікарі творять неможливі речі. Ані з психологічної точки зору, ані з фізичної точки зору, ані з медичної точки зору, тому що багато операцій відбувається в нелюдських умовах, без електроструму, без належної медичної підготовки, під кулями, під бомбами. І я вклоняюся перед цими людьми, насправді. Мене дещо іноді називають національним заспокійливим, але насправді заспокійливим є вони, наші лікарі, військові, цивільні. Я вам скажу, як військова людина, що яка воювала, що навіть в найбільш трагічній ситуації, коли з'являються лікарі, з'являється надія. І іноді враження, що світло прийшло, тобто розриви йдучі, але от лікарі прийшли, прийшло світло. Є надія на життя. Наші лікарі під час цієї страшної навали рятують навіть життя наших ворогів. Сотні і тисячі вояків армії окупантів врятовані нашими лікарями. І для того, щоб рятувати людину, яка щойно хотіла тебе вбити, треба бути людиною з великої літери «Л». Заслуги наших лікарів визнані у всьому світі. І найбільш, мабуть, відомий випадок – це коли задля більшої допомоги і уваги всього світу Девід Бекхем віддав свій інстаграм-аккаунт українському лікарі, харків'янці Ірині Кондратовій. І я думаю, ми погодимося, що це, мабуть, була найвдаліша його передача за всю його кар'єру. Сьогодні Україна, ми всі, нагороджуємо українських лікарів в особі Ольги та Андрія Свистів. Вони тут присутні, вони батьки двох маленьких дітей. І це подружжя декілька тижнів в нелюдських умовах, в Бучі, рятувала життя маленьких і великих українців. Андрій – це нейрохірург, дитячий нейрохірург. Я думаю, що якщо нас чують лікарі, вони знають, наскільки це важка спеціальність. А його дружина Ольга – педіатр. І вони займалися і дітьми, і дорослими. Ну, я був в Бучі на наступний день після їх звільнення. Я вам скажу, що у мене враження було, що там застила, ну просто саме життя застило. Тому що це просто ну, враження, що всесвіт порвався, і зло вийшло на поверхню. Ці люди тижнями, я не знаю, я повторююся, але в нелюдських умовах рятували і рятували життя, зробивши безліч операцій. Сьогодні вони військові, вони служать в Збройних силах України. І вони рятують життя, так само, як ви рятували в Бучі, в більш впорядкованих умовах, але менше з тим, це героїчна щоденна праця. Ще раз від всіх наших військових, від всієї України, я хочу сказати дякую, прописом дякую нашим лікарям. Слава українським лікарям і слава Україні! Одразу після дворічної боротьби із коронавірусом нашим лікарям випала доля боротися із наслідками іншого вірусу. Вірусу, що вразив мозок географічних сусідів, хворих на війну. Лютуючи в Україні, ця хвороба не розділяє своїх жертв на чоловіків та жінок, на молодих та старих, на україно- чи російськомовних. І щодня додає лікарям та медичним сестрам виснажливої роботи, яка валить з ніг. Освіта та життя не готували українських лікарів до прийому пологів у бомбосховищах, до операцій під обстрілами та до роботи в найскладніших умовах війни. Підвали замінили реанімації, свічки та ковдри, операційне освітлення та хірургічні столи. І досить часто асистували лікарям звичайні, небайдужі люди. А що складніше за роботу медиків у польових шпиталях, взагалі важко собі уявити. І саме тому працювати лікарем або медичною сестрою у воєнний час – це дійсно героїзм.
І у цих героїв є імена. Оксана Баландіна. Вона разом з чоловіком поверталася з нічного чергування і потрапила під авіабомбардування. Прикривши собою коханого, Оксана втратила обидві ноги. Оксана Уманець. Під час обстрілів лікарні у Чернігові самотужки підіймала в операційну бійця вагою 120 кілограмів. Віра Целик організувала роботу пологового відділення в бомбосховищі при постійних обстрілах та ракетних ударах по лікарні. Юлія Паєвська, Тайра, героїчний медик із Маріуполя, яка потрапила в російський полон і потім була звільнена. Вінницький хірург Костянтин Гуменюк в мобільному госпіталі провів унікальну операцію з видаленням нирки при вогнепальному пораненні. Військовий медик Ерік Глебер, який вивіз з поля бою понад 100 бійців. Цих героїв дуже і дуже багато. Нейрохірург Андрій Свист разом із своєю дружиною, педіатром Ольгою, як вони самі кажуть, були простими людьми, які жили спокійним, нормальним життям та виховували двох дітей. Але одного страшного для всієї України дня лікарський та людський обов'язок покликав їх до Бучі. І саме цей день перетворив їхнє життя у справжнє пекло. Розуміючи, що цей робочий візит може бути останнім у житті, вони зателефонували своїм найближчим друзям, щоб попросити тих усиновити їхніх дітей, якщо вони не повернуться. Подружжя майже два тижні працювало в центральній лікарні Бучі, коли зовсім поруч з ними постійно свистіли кулі та лунали вибухи. Все, 7, 8, 9. З кожним днем надходило все більше і більше пацієнтів з жахливими пораненнями. Але Андрій та Ольга, не маючи часу навіть на сон, продовжували надавати допомогу тим, хто цього потребував, рятуючи безліч життів. Без належного медичного обладнання, водопостачання, електроенергії вони витягували кулі з головного та спинного мозку. Оперували без відпочинку. Сейчас наш нейрохирург, коллега, выполняет эту операцию. Этом здесь по-прежнему стреляют. Подружжя залишило Бучу лише в той день, коли місто майже повністю було окуповано ворогом. Але це був не кінець цієї історії, а тільки її початок. Зараз Ольга і Андрій служать у лавах ЗСУ і по цей день, ризикуючи своїм власним життям, разом із такими ж лікарями-героями, як вони, рятують життя іншим. Поки з екранів телевізорів щодня лунає звіт про втрати на полі бою, у кожного медичного працівника в голові працює свій лічильник. Лічильник врятованих життів. І кожне врятоване ними життя – це врятоване життя України.